Вітаю вас! В ефірі телекомпанії «Круг новини тижня». Тільки найцікавіші події та теми минулого тижня для вас підготували наші кореспонденти. У студії Катерина Філіпова. Сьогодні в нашій програмі ви побачите. Президенти України Володимир Зеленський і Польщі Анджей Дуда провели робочу зустріч в рамках двостороннього економічного форуму в Одесі. 45 тисяч доларів на підкуп виборців на користь одного з кандидатів мери отримала голова дільничої виборчої комісії в Одесі. Затверджено новий склад Одеської міської територіальної виборчої комісії. Попередня була розпущена за порушення законодавства. Предвиборну агітацію промерської партії «Довіряй ділам» розмістили вдовж трамвайної лінії. Президент України Володимир Зеленський і президент Республіки Польща Анджей Дуда провели робочу зустріч в Одесі. Напрямки довгострокового співробітництва обговорювались в рамках двостороннього економічного форуму. Учасники українсько-польського економічного форуму розглядали спільні проекти співробітництва в сферах енергетики і транспорту. Для України Польща є одним з основних партнерів. Закликаю польський бізнес активніше інвестувати в економіку України та брати участь в процесі приватизації. Обсяг прямих іноземних інвестицій з Польщі сягає сьогодні понад 800 мільйонів доларів. Польща покращує розвиток інфраструктури, і що без хорошої, без добре організованої інфраструктури неможливо будувати взаємну співпрацю, зокрема торгівельну та економічно. У 2019 році обороти, польсько-українські обороти досягли 7,7 мільярдів євро. І ми помічаємо постійне збільшення динаміки в оборотах між Україною та Польщею. Першочергове значення сторони надають об'єднанню зусиль і капіталів в морегосподарському комплексі. Сьогодні тут буде підписано важливий документ про співпрацю між портами Гданська та Одесою. Є також ряд інших напрямків двостороннього співробітництва. У Польщі успішно працює більше 13 тисяч компаній, співвласники яких – громадяни України. Це співпраця у таких стратегічних напрямках, як енергетика, авіакосмічна сфера, оборона, туризм, IT-індустрія. Разом з Польщею ми маємо зміцнювати енергетичну безпеку європейського континенту. Також Польща відіграє провідну роль у ініціативі трьох морів, інфраструктурних проєктах «Віа Карпатія» та «Віа Балтика». Транспортний коридор «Північ-Південь» повинен об'єднати морські, залізничні та автомобільні перевезення. Ініціативу української сторони готові підтримати польські партнери. Завдяки діалогу між українськими та польськими партнерами, які працюють у галузі логістики, транспорту, будуть розроблені інші проекти, які будуть дуже корисними для обох сторін. Про конкретні умови і терміни реалізації проєктів будуть домовлятися підприємці та представники профільних державних структур. В Україні істотно ускладнилась епідемічна ситуація щодо захворюваності на COVID-19, в зв'язку з чим питання про те, де робити тести на коронавірус, стають все більш актуальними. Як іде протитестування в Одесі, повідомляє інтернет-видання 048.ua. Якщо у вас підвищена температура, є задишка або кашель, болі в горлі, то потрібно терміново звернутися до сімейного лікаря або на гарячу лінію. 1550 безкоштовно зі стаціонарних телефонів або 0800 50 15 50 безкоштовно з мобільних телефонів. Якщо у вас немає симптомів, але був контакт з коронавірусним хворим і ви хочете дізнатися, чи здорові ви самі, то можна пройти тест. Також, якщо вам потрібно лягти в стаціонар з будь-яким захворюванням, то вас зобов'яжуть здати тест на коронавірусну інфекцію. На сьогоднішній день в Україні перевірити себе на коронавірус може за допомогою трьох видів діагностики – експрес-тесту, аналізу методом ІФА, аналізу методом ПЦР. Потрібно відзначити, що ПЦР-тест – найвірогідніший і поширений аналіз на коронавірус. Для того, щоб пройти його безкоштовно, потрібно звернутися до сімейного лікаря, а він же прийме рішення. Якщо ж ви контактували з хворим, то вам або дадуть направлення на аналіз, або відправлять додому бригаду медиків. ПЦР-тести роблять в Одеському аеропорті. Пройти ПЦР-тести на коронавірус можна також в приватних клініках. Ціна, коли
коштувається від 1600 до 2600 гривень. Крім того, експрес-тести продаються в аптеках по ціні від 330 до 500 гривень за набір. ІФА-тести проводять в інфекційній лікарні, а також в міських лікарнях номер 1, 5, 10 і в поліклініках номер 6 та 20. Цей вид діагностики можна пройти безкоштовно, але для проходження тесту потрібно направлення від сімейного лікаря. Крім того, ІФА-тести безкоштовно роблять в Одесі всім студентам, які живуть в гуртожитках, а також призовникам. І пам'ятайте, де ви не проходили тестування на коронавірус, у вас обов'язково попросять паспорт і результати будуть внесені в єдину систему Міністерства охорони здоров'я України. Кращим знаряддям брудної предвиборної боротьби залишаються гроші. Учасників злочинних оборудок не лякає кримінальна відповідальність. За підозрою в організації підкупу виборців поліція затримала голову однієї з дільничих виборчих комісій Одеси. Голову виборчої комісії і співучасників злочину затримали при отриманні грошей. Замовники не поскупилися на фінансування афери. Ми вилучили під час слідчих дій майже 45 тисяч доларів США, які зловмисники намагались витратити для подальшого підкупу виборців. Схема проста – 1000 гривень за один голос. Доказ – кожен громадянин мав предоставити скрін з телефону, де присутня позначка напроти визначеного прізвища, визначеного кандидата. В даному випадку на посаду міського голови. Голова комісії ще 5 років тому була засуджена за аналогічний злочин і, не дивлячись на це, знову опинилася на своїй посаді. За статтею 160 Кримінального кодексу «Підкуп виборців» їй загрожує до 7 років ув'язнення. Хабар виявили в одній одеській територіальній комісії. Логічно припустити, що подібну схему команда кандидата реалізує і в інших. Тільки так вона дасть результат. Хто із претендентів на крісло мера купує голоса виборців, поліція і прокуратура не повідомляють. В Одесі починає роботу нова міська виборча комісія. Після розформування попереднього складу Центральна виборча комісія затвердила список членів територіального органу. Як повідомляє офіційний сайт Центральної виборчої комісії, новий склад Одеської міської територіальної виборчої комісії в кількості 18 осіб затверджений на засіданні 15 жовтня. За 2 дні до цього попередній склад Одеської комісії був розпущений за систематичне порушення законодавства. В тому числі, всупереч рішенням адміністративного суду, комісія зареєструвала список кандидатів від партії «Блок» Дмитра Голубова і його самого кандидатом на посаду міського голови Одеси, а також список кандидатів від партії «Наш край». На момент реєстрації обидва судових рішення набули чинності. Місцеві вибори 25 жовтня стануть найскладнішими для непідготовленого виборця. Щоб уникнути помилок і не давати приводу для оскарження результатів, Центральна виборча комісія України роз'яснила громадянам правила заповнення бюлетенів. Зміни законодавства і, відповідно, форми документів для голосування викликають нерозуміння у мільйонів виборців. Якщо ви не знаєте, як правильно заповнити бюлетені, запитуйте у членів комісії при їх отриманні. А краще відразу ж по приходу на ділянку подивитися зразок заповнення, який повинен бути виставлений на видному місці. Центральна виборча комісія підготувала роз'яснювальний ролик. Він розміщений на офіційному сайті. Як заповнити бюлетень з виборів місцевих рад територіальних громад з кількістю 10 тисяч виборців і більше? Просто. Уважно прочитайте виборчий бюлетень та роз'яснення щодо порядку його заповнення. Оберіть місцеву організацію партії, за яку ви хочете проголосувати. Зробіть позначку «плюс» або «іншу» у порожньому квадраті навпроти назви цієї організації. Впишіть порядковий номер кандидата у депутати, якого підтримуєте, у квадраті з нанесеним трафаретом. Ви можете голосувати лише за одну місцеву організацію партії, одного кандидата в депутати. Проголосуйте. Голосуйте відповідально 25 жовтня на місцевих виборах. Просто. Щоб виправити помилку, потрібно написати заяву до виборчої комісії і отримати другий бюлетень, якщо до того часу вони там ще залишаться. Тобто краще бути уважним відразу. У центрі Одеси на вулиці Старопортофранківській на вузькому тротуарі вздовж трамвайних колій встановили 11 мимоходів з рекламою кандидатів у депутати від партії Труханова «Довіряй ділам». Про це повідомляє інтернет-видання «Культурометр». Мимоходи повністю перекривають прохід по тротуару, а також обмежують огляд, що може призвести до нещасного випадку – наїзду трамвая на людину. Їх висота якраз зріз людини. Крім того, переносні борди може винести вітром на проїжджу частину, що створить аварійну ситуацію. Відеорозміщення передвиборної агітації про мерської партії поділився одеський фотограф Андрій Рафаель.
Напередодні виборів одесити почули чергову обіцянку міської влади. Взимку в квартирах буде тепло. Всі заходи прийняті завчасно. Досвід минулих років показує, що вірити обіцянкам комунальних чиновників не можна. Двічі виконуючи обов'язки, тобто наполовину заступник міського голови і також наполовину директор департаменту міського господарства Дмитро Жеман, доповів народу про небачений успіх. Якщо вірити чиновнику, такого міська влада не домагалася від часу, коли у нас з'явилася система центрального опалення. Завдяки зусиллям комунальників всі труби і вентилі приведені в бойову готовність і спроможні дати бій холоду. В цьому році ми к отопительному сезону готові це як ніколи вовремя. На даний момент можна сміло сказати, що Одеса к отопительному сезону готова на 100%. Це стосується не тільки нашого ЕТКП ТГО, але і наших смежників, ТЕЦ. Теплоенергоцентраль. Готові? Та не зовсім. Той же чиновник визнав, що 100% готовність ще не 100%. Є ряд частних котельень, 5 котельень, які ще не отримали номінацію, але і тут ми теж ситуацію контролюємо, і до кінця цієї тижня номінація буде отримана. Про успішну підготовку до опалювального сезону департамент міського господарства розповідає щороку. І також щороку одесити скаржаться на холод у квартирах. Чиновники мерії ніяк не зрозуміють. Краще працювати мовчки, а городяни самі побачать результати, якщо вони будуть. Зараз це виглядає як прихована агітація, спроба місцевої влади набрати очки перед виборами. Прибутковий будинок Росі споруди 19 століття, який знаходиться за адресою вулиця Катерининська, 4, знаходиться в аварійному стані. Фасад будівлі і внутрішня частина будинку мають дуже жалюгідний вигляд. Прибутковий будинок 1843 року, побудований архітектором Торічелі на вулиці Катеринінській, 4, терміново потребує ремонту. Але будівлі до цього дня залишаються без належної уваги. Весь будинок буквально тріщить по швах, обсипається штукатурка з даху, сипляться камені, а застарілі балкони на останньому подиху. Все це створює небезпеку для мешканців будинку. Своєю думкою з нами поділилися місцеві жителі. Ну, я вам скажу, ви знайшли не найкращий варіант. Хоча, звісно, так. Да. Ну почему не делают? Не знаю. Времени нет, денег нет, желания нет. Сейчас, может, перед выборами что-то начнут делать, потом опять забросят. И так и живем от выборов до выборов. Так и делаем. Жалко, конечно. Міська влада не дбає про культурне надбання нашої Одеси. Але ж саме ці пам'ятники архітектури, які є прикрасою нашого міста, повинні бути реконструйовані в першу чергу. І мова йде не тільки про збереження краси будівель, але й безпеки городян. І хоча будівля є пам'яткою архітектури, але гроші на її ремонт давно не виділялися. Нагадаємо, що через скорочення фінансування комплексної програми збереження розвитку історичного центру Одеси дохідному будинку Росі найближчим часом реставрація не загрошує. І, на жаль, поки знайдуться гроші на реставрацію цієї будівлі, ремонтувати на той же час вже буде нічого. Прибутковий будинок Едуардса в провулку Ляпунова більш нагадує руїни, ніж пам'ятник архітектури. В історичній частині Одеси будівля знаходиться в аварійному стані, чекаючи реконструкцію. Провулок Ляпунова, де практично кожен будинок є пам'яткою архітектури, сьогодні виглядає, м'яко кажучи, непрезентабельно, а будинок номер 12 – явний тому приклад. Прибутковий будинок Едуардса – пам'ятник архітектури 1893 року побудови. Тут проживав не тільки одеський скульптор, але й відомий художник Михайло Врубель, з яким вони разом відвідували Одеську художню школу малювання. Нині будинок з багатою історією навіває хіба що смуток. Старі вікна з вибитими шибками, численні тріщини, відпалі шматки ліпнини та похилені балкони. Будівля руйнується і вимагає термінової реставрації, інакше воно рано чи пізно просто завалиться. Як, на ваш взгляд, состояние фасада? Очень-очень печально, безумно. Мені кажется, що стоїть щось з цим зробити. А ви вже зняли, да, вот это? Да. Ну, це ад. Я не понимаю, по какой причине оно вот такое. Как вы считаете, как можно решить данную проблему? Ну, мне кажется, то, что надо как-то поменять, может быть, правительство. Хотя, возможно, и нет. Ну, как-то сюда деньги принести, там, не знаю, 10 тысяч, и мне кажется, возможно это все починить. На мой взгляд. Безопасно рядом? Нет, не безопасно. У нас раньше вот там висел еще кирпич, но его сбили. От як-то так. В першу чергу будівля являє собою загрозу не тільки мешканцям, а й перехожим. Як ми можемо бачити, значних тріщинах на будинку вже більше десятка років. Архітектурні елементи, що висять на волосині і обвалюються на проїжджу частину, тут звичайна справа. Бачите ото пятно? Я йшов буквально за метр від нього, коли упала кусок фасада, ну, от там стояла машина, коцнула немного машину і буквально в метрі від мене.
Ну, у меня нет слов о фасаде этого дома. Как вы считаете, кто должен быть ответственный? Власть? Как можно решить? Я не знаю, как. Ну, жил бы я в этом доме, я бы как минимум бы с жильцами как-то договорился об этом. Хоть как-то поправить ситуацию, это же опасно. Домовлятися з мешканцями або з міською владою – це питання все ще залишається відкритим. Історична спадщина Одеси залежить від правильного розподілу коштів міського бюджету, який поки поповнюють тільки порожні обіцянки про реконструкцію. 13 жовтня в Центрі української культури відбулося відкриття другої персональної виставки художниці Марини Гайдамаки «Ми пишаємось». Виставка присвячена Дню захисника України. Марина Гайдамака – художник, галерист, громадський діяч і активна учасниця міжнародних виставок. Художниця працює в різних техніках, проте перевагу віддає акварельному та олійному живопису. Її роботи захоплюють своєю любов'ю до життя, природи, свого рідного краю та патріотичністю до батьківщини. Активна творча особистість Марина Гайдамака також займається популяризацією українського мистецтва і організацією виставок. Пейзажами Карпат, Одеси і рідного міста Чорноморська Марина доносить свою любов і повагу до України і народу за допомогою своїх робіт. Хочеться також відзначити, що вона завжди шукає нові техніки і прийоми для вираження свого творчого задуму. Я говорю через картини. Я говорю своїми картинами, я вдохновляюсь Україною. Я дуже сильно хочу, щоб вони все-таки прийшли к незалежності, к той самий настоящий. Серед робіт, представлених на виставці, хочеться виділити картини «Україна», де червоними нитками зшито Крими Східній області, а також «Погляд у майбутнє». Робота «Погляд у майбутнє» виконана в авторській техніці, яку художниця практикує протягом 3 років. Картина складається зі свого роду пікселів і бажано милуватися нею через камеру смартфона або інших пристроїв. Це дає можливість побачити цілісність даної роботи. Одеський центр української культури нагородив Марину Гайдамаку почесною грамотою, а солісти фольклорних колективів виконали пісні «До дня захисника України». Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. А нам залишається побажати вам гарного настрою, оптимізму і тільки добрих новин. Всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі.